рано небо розквітло, я несу тобі його світло. Роси чисті трави шовкові, серце повне свіжої крові. Злото коса, срібна волоса, йду до тебе вільна і боса. Вітром в полі, крилами долі, я лечу на схід за весною. Іларія, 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 Іларія. Доброе утро, в гостях пойдем, Иллария, доброе утро, пойдем, пойдем, доброе утро, доброе утро, я прям не могу. Как он выстукивает, присаживайся на желтенький. Честно, я просто настолько в захвате от того, что сейчас відбувалося у нас тут на нашем бэклайне музычном, потому что украинская музыка, она это не только гопцеца, гопцеца и так далее. Це настільки чарівні ці інструменти, вони просто захоплюють от середини, чесно, Ларі. Ну, нема слів. Дякую, хлопцям. Правда. Губця-ца, губця-дрила. Да. Цитата Татьяны Жилевской разлетается в Твиттере, а пока я спрошу о том, что самое важное, что меня интересует больше всего такой, ну, в теме нашего эфира, перед тем, как мы начнем говорить о серьезной информации. Иллария, скажи, пожалуйста, как ты относишься к любовницам и любовникам? Они нужны? Были ли у тебя? Я должен понять, в чем ты лагере? Вот этой женщины распутной? Чего ты распутную? Честную женщину? Подожди. Или в обществе людей, которые держат слово? Почему ты слово? Подожди. Іларія, як ти чи були у тебе такі стосунки, коли ти, ну,
розуміла, що в твого коханого є коханка, або ти, наприклад, задивлялася на інших чоловіків? Ну, скажімо так, мені пропонували бути в ролі коханки. Ти погодилась? Ні. А чому? Yes. А я не вмію бути другою. Я думаю, ніхто не хоче цього. Я не вірю в те, що... Я просто така людина, якщо захоплюватися, то повністю. Якщо любити, то на 100%. Якщо співати, то на 100%. І якщо ти відчуваєш, що стосунки вже недостатньо сильні, то тоді немає сенсу їх продовжувати, когось тримати, тому що це неприродньо. І ми не боги, щоб змінити цей процес. Тому, якщо так відбувається, то так відбувається, і треба розривати, не можна вести подвійне життя. Ну, мені так здається. Я согласен повністю. А так, ну, кохатися – це добре. Іларія, але все ж таки у більшості творчих людей, зокрема з людей шоу-бізнесу, головне кохання їхнього життя – це музика. І дуже часто другі половинки ревнують до музики. Твоя половинка тебе ревнує до музики? Дивиться зараз і навпаки дуже підтримує. Дуже підтримує? Не так главное, это приятно, когда тебя поддерживают. Іларія, вопрос теперь по существу. Мы знаем о том, что у тебя выходит, переиздается первый альбом. Уже переиздался. Переиздался, я вижу, он лежит на столе. Он еще не распечатан и не лежит у меня в машине. Не ставлю мою магнитолу, а я думаю, это случится через минут 10. Расскажи, почему переиздали, что добавили, что изменили, что в нем? Мы первую платівку выдали еще в 2010 році. Дуже швидко розкупилася. Яким тиражем? Маленький тираж був, чи що? 1000 копій. Ми зробили самостійно, тому що я ні з ким не підтримую там стосунки в плані продюсерства. Я сама є продюсер і не підписую контракти, тому це був власний наклад. Так. Власний тираж, який дуже швидко розкупили. Ми ще зробили переведення з доданням тих пісень, які вже вийшли нові. І зараз ми готуємо платівку вже через тиждень. Це буде акустична презентація в Канаді нової платівки. А 13 грудня в Києві, 16 грудня у Львові, це буде презентація другої студійної платівки. Вона цікава тим, що це не авторський матеріал, як сьогодні співали, а це будуть абсолютно аутентичні українські народні пісні, обрядові, в сучасній обробці. Там будуть і діджейські проекти, і рок-музика, і акапельна, і дуети з іншими виконавцями. Це така моя власна задумка. І цікава буде тим, ця робота, тим, що це буде календар український, і будуть охоплені всі обрядові пісні. Починаючи від веснянок, купальських, костових, щедрівок, навіть будуть там весільні і колискові. Іларія, ти казала про дуети. Хто буде серед дуетів? Яких дуетів нам очікувати? Це буде дует з Сусанною Карпенко. Це відома дуже фольклористка українська. Ну і на концерті ми теж очікуємо декілька дуетів. Олег Скрипка буде серед дуетів? Олег Скрипка мені люб'язно подарував до цього альбому пісню «Кам'яна гора». Це народна пісня, але в його обробці. І я йому дуже вдячна за це. І я дуже сподіваюся, якщо він буде в Києві, то він обов'язково зі мною заспіває. В канапі, в своєму, власне, ресторані. Можливо, навіть і на сольному концерті. Іларія, знаєте, ти нам принесла не тільки диски, але ще й кліп. Так, це така душевна робота, якою пишаюсь, тому що це другий кліп. Так. І ми теж самі все робили, самі придумували. І це така історія дитячого кохання, яка майже в кожного є. А давайте подивимося трошки. Фрагмент, давайте будемо фрагмент, да. Я і ти, дві дороги безкрайні, знаєш все. Дівчинка дуже на тебе схожа. Так. Чому руденька? Я буквально вчора переглядала свої дитячі фотографії і зрозуміла, наскільки ми з Надійкою схожі. Її побачила режисерка кліпу просто в метро і сказала, мені здається, ти такою була в дитинстві. Я насправді такою була в дитинстві, рудоволосою. І спеціально для цього кліпу я перефарбувалася знову в рудий колір, тому що мене пам'ятають як білявку. Там це додає такий вогонь, мабуть, в характері. Насправді я себе так відчуваю. І відчуваю. Заряджайтесь огнем і ви. Якщо у вас не вийде це зробити самі, включайте кожне утро, підйом в 7 утра.
гостях, Вадима Іларія, Тетяна Жилєвська, Ігор Калійков. Ми увидимся завтра. Большое спасибо, що ранок може бути добре. Ми доводимо це щодня о 7:00. Дивіться підйом. Па-па. На Фейсбуці диски розіграємо. Слідіть, слідіть. Один. Один мені.